Податкова політика влади унеможливлює розвиток аграрної галузі. Так вважають представники галузі та народні депутати. А тому і зустрілися за круглим столом, щоб знайти вирішення проблеми. Не можна руйнувати те, що ефективно працювало. Це приведе до девальвації національної валюти. Це приведе до здорожчання продуктів харчування. Це приведе до закриття мінімум 100 тисяч робочих місць, тваринників – 20 тисяч робочих місць з початку року, птахівників – 25 тисяч робочих місць з початку року. Це приведе до того, що українська нація почне вимирати. Раціон громадян і так далекий від ідеалу. А з підвищенням цін люди просто почнуть недоїдати. Здорожчують м'ясо та молоко, особливо на тлі різкого зменшення поголів'я худоби через хвороби. Водночас з переходом на загальні умови оподаткування розквітне чорна оренда та постраждають невеликі господарства, вважають аграрії. Те, що ми були в тій системі оподаткування, яка була, давало можливість нам працювати відкрито, прозоро, давало можливість сьогодні досягнути, ми маємо результат, ми досягли сьогодні ті технології, які є, сучасне насіння, сучасні технології обробітку. Навіть у маленьких господарствах ми не хочемо платити податки, ми хочемо прозорого оподаткування для всіх. 4 жовтня аграрії виходять на всеукраїнський страйк, аби вимагати справедливого оподаткування галузі.